Ну і стала відома назва безпілотника, якому належить абсолютний рекорд з дальності ураження по НПЗ у Башкирії. За інформацією «Української правди», нафтопереробний завод у місті Салават уразив БПЛА «Ніндзя». І хоча пряма відстань до НПЗ становить близько 1400 кілометрів, цей дрон має заявлену дальність від 1500 кілометрів. Судячи з відео, «Ніндзя» більш схожий на літак малої цивільної авіації, при цьому мова не йде про літак на базі А-22. Припускає про це Defense Express. Його аналітики вважають, що йдеться про «Скайрейнджер» – легкомоторний літак, який можливо придбати у вигляді набору «Склади сам».